неділю, 16 грудня, Державтоінспекція у зв'язку із негодою обмежила рух транспорту в 5 областях України – Івано-Франківській, Львівській, Рівненській, Тернопільській і Хмельницькій. Важко довелося пасажирам, яких сильні снігопад та хурделиця застали далеко від дому. Дістатися автобусом в інший куточок Тернопільщини чи в сусідню область було неможливо. Усі рейси були відмінені, тому що така ситуація була на дорогах. Була дуже сильна заметіль. Ну і, звичайно, то відправити, саме легше відправити людей з автовокзалу. А в полі що будуть робити? То їдуть люди, і, каже, і старші, і молодші, і з дітьми, не дай Бог, їде. То є страшно в дорогу таких людей відправляти. І цього. Краще, я думаю, перечекати якийсь час, якусь годину-дві, воно все втреться, воно все зробиться. На сьогодні ситуація вже краще, коментують у диспетчерській автовокзалу Тернопіль. За ніч дороги області трохи розчистили. Вже відкрито рух у напрямку Чорткова, Бережан, Кременця, Гусятина, Заліщиків та Львова. Ще є зриви у руху автобусів, але ситуація налагоджується. Сьогодні вже відправили на Заліщик автобус, на Бережани відправили, і ми тримали до певного часу, поки не загрузимо графіку, не дотримувалися. Розумієте, тому що підійшли люди, ми хочемо відправити людей, хоч ті, що є, щоб не мерзли. Я би хотів їхати на Заліщики. Думаю, що і поїду. Прогорнули дорогу чи вчора були? Не знаємо. Автобуси туди ще не приїхали. Ні з Чорткова, ні з Заліщиків. Так що помаленьку поїдемо, якщо Бог дасть, все буде нормально. Станом на полудень понеділка ще неможливо було доїхати автобусом у Ланівці, Броди, Бучач, з Кременця на Почаїв. Івано-Франківські автобуси їдуть через Чортків. Найгірша ситуація у селах Долина, Струсів та Дарахів. Пасажирам доводиться довго чекати. Нема транспорту, до Бучачу нічого нема. Що це за влада? Скільки вже часу ви чекаєте на автобус? Вже дві сутки чекаю тут. Засніжені дороги області вимагають великої пильності та обережності водія. Рух засніженими шляхами і складний, і небезпечний. Водії скаржаться, розчищати дороги могли б швидше і краще. Ситуація на дорогах складна дуже, вкрай. Не чистять дороги взагалі. Замітає дорогу на Бережани. Проїхати тільки одна колійка є, розминутися та заїхати в сніг. Дуже страшна ситуація. Ні одної машини не бачу очисної, ніякої. Вчора мешканців області виручив залізничний транспорт. Оскільки автомобільний та автобусний рух були перекриті, то єдиною можливістю дістатися пункту призначення стала залізниця. У неділю, 17 грудня, був величезний потік пасажирів, повідомляють у Тернопільській дирекції залізничних перевезень. Проте погода не жартувала і тут. Замети утворювались і на колії. Найскладніша ситуація була у напрямку Тернопіль, Копиченці, Борщів, Івани Пусти. Проте негоду на залізниці вдалося перебороти, повідомляють у Тернопільській дирекції. На колії працювала снігова чесна техніка. Попри складні погодні умови, жоден поїзд не відміняли. Проте були збої у графіку руху. На сьогодні на залізничних шляхах області продовжує працювати снігоочисна техніка, а потяги рухаються згідно з графіком.